Відкриваємо. У Тернопільській університетській лікарні урочисто розрізали стрічку. Тут відкрили відділення анестезіології та інтенсивної терапії політравми. Олег Ємяшев працює медиком 24 роки. Розповідає, про таке приміщення для порятунку пацієнтів міг лише мріяти. Це відділення, ми, знаєте, вистраждали. Тут знайомий мені кожен цвяшок, кожна плиточка, кожна розетка. І це, скажімо так, наше таке загальне творіння. Зараз в оновленому відділенні є 21 ліжкомісце. Реорганізована приймальня, відділення ортопедичного стаціонару та стаціонару торакальної хірургії. Для облаштування центру використали 7 мільйонів гривень із медичної субвенції, ще 2,5 мільйони – на закупівлю сучасної апаратури. Більш ефективно може надавати допомогу, як є такі умови роботи. Є ліжка, які є функціональні, є вся апаратура, яка потрібна, щоб надавати допомогу під час політравми. Але знаєте, що є найважливіше? Це є ті люди, які стоять за нами. Це є ті медсестри, лікарі, анестезіологи. Це є ті люди, які будуть надавати допомогу. Лікарі, які працюватимуть із пацієнтами, декілька місяців тому пройшли спеціалізовані курси підтримки життя під час травми. Ці курси принесли багато, ми змогли на них побачити підходи іноземні, американські, англійські, як ведуть себе наші колеги там в тих ситуаціях. У підтримці життя пацієнта після політравм важлива оперативність, адже протягом години людину можна або врятувати, або втратити, розповідають медики. Коли до хворого починають ходити по черзі, або коли до хворого підходить вся бригада і одночасно працює над хворим. Це не втрачається час, не втрачаються можливості, і результат він дав за себе знати. От ми просто, ми казали, що останніх от 7 пацієнтів з політравмою, ми не маємо ні одного летального випадку. Можу сказати, що зараз у вас є найкраще відділення травми, яка існує в Україні. Ви повинні пишатися тим і насправді казати, ну, Тернопіль, звідки моя мама з Тернопільщини, що це є найкраще із всіх областей щодо політравми. Окрім цього, УНВ-відділення за співфінансуванням державних та обласних коштів придбали ангіограф. Це прилад, призначений для профілактики та лікування серцево-судинних та інших захворювань. 50 коштів було відсотків виділено з державного бюджету і 50% ми виділили з обласного бюджету для того, щоб ми купили ще один ангіограф, так як це вимагає протоколи по наданню кардіохірургічної допомоги. В цьому році ми вклали за два останні роки майже 120 мільйонів гривень капітальних вкладень покращення якості надання медичних послуг, починаючи від обласного третинного рівня надання медичних послуг, закінчуючи сільськими амбулаторіями. І це лише початок, бо наступний рік для нас це буде роком сільської медицини, і ми плануємо спрямувати щонайменше 170 мільйонів гривень покращення умов лікування на селі. Також Уляна Супрун закликала медиків працювати над підвищенням кваліфікації, зокрема і лікарям швидкої, адже чимало травмованих пацієнтів помирає до прибуття до лікарні.